Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно джерела передають про вибухи на аеродромі Ліди, куди зовсім недавно прибули російські літаки з російськими десантниками. Пишуть про загоряння двох винищувачів та аварійну ситуацію на аеродромі. Дедалі перевіряються. За даними телеграм-каналів, невідомі добровольці запустили невідомі ракети. Приблизно із Сарна аеродром змило повністю. Що ж, Україна, як і Польща, важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Після цих вибухів окупанти почали виводити з території Білорусі особовий склад та техніку. Загроза наступу з цього боку суттєво впала, втім 60 тисяч військ Білорусь підготувала. Саме вони зараз і тримають наші війська в напрузі, запускають ДРГ, кошмарять вагнерівцями, які присягнули Путіну. Більше про це розповів військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі льотчик-інструктор Роман Світан, зауваживши, що упродовж тривалого часу загрози наступу з боку Білорусі була досить малоймовірною. Як наголосив Світан, загроза наступу з боку Білорусі суттєво зменшилася, коли вдалося вигнати окупантів з півночі України, а росіяни мали нестачу особового складу і зосередили його на інших напрямках. З того часу вони завозять певні резерви в Білорусь на навчання на полігонах, однак переважно там було не більше, ніж 10 тисяч особового складу. Зараз навіть цього немає. Росія все більш-менш підготовлена за Китаєм на бойові завдання. Там розуміють, що на деяких позиціях фронт провисає, а загалом кількісного складу, який міг би наступати з півночі, у них на цей момент не було, розповів Світан. Зараз окупанти, до прикладу, Лиману-Куп'янському напрямку розмістили близько 100-120 тисяч особового складу, але навіть з такою кількістю загарбників вони не можуть просунутися вперед, тому 10 тисяч росіян з Білорусі на той момент особливої загрози не становили. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!